Це вас аж 77 баків поставили вже в собі? Ну, в нас 10 тільки. А скільки треба? Хотілося б і більше, але ж поки стільки вистачає. У нас велике, у нас вулиць 22. То якби на кожну вулицю поставити, то було б дуже добре. Ну, попробуємо, це ж проєкт, можна сказати, тільки починається. То я думаю, що надалі буде все хорошо. Зараз ми попробуємо це все, як люди привикнуть до цих баків. Я думаю, що тоді вже буде дуже добре. А як взагалі люди реагують вже на них? Так, да, тут вже навіть лежить сміття. Реагують і кажуть, що дуже добре, що баки поставлені. В будь-який час людина може вийти і винести своє сміття. Не треба збирати вдома його, щоб воно не накопичувалося. Все добре, приїде машина, забере. Всі села громади будуть охоплені так, цією програмою? В кожному селі будуть стояти баки, абсолютно в кожному селі. Будемо дивитися, якщо буде потрібно, то буде більше баків з часом. Поки що маємо певну кількість, кожне село. На великі села більше баків, на менші села менше баків. Для яких саме відходів призначені ці баки? Баки призначені для твердих побутових відходів. В ці баки не потрібно закидувати гілля, листя, різні габаритні речі, допустимо, з дому якогось там слідця здорового, не потрібно туди пхати. Тому що це буде ускладнювати лише процес вигрузки потім з цих баків.